Нещодавно Мукачів водоканал запровадив нову систему, як боротися із боржниками. Першим етапом стало публічне висвітлення списків боржників на сайті підприємства. Таку методику запозичили у Коломиї водоканалі. Цією об'явою, яку ми зробили, то що вона несе інформаційний характер, і люди, які побачили свою заборгованість, ми ж не написали, що ми просто висвітлили заборгованість. І люди, які її побачили, вони звертаються до нас до вияснення. І це дуже дає позитивний результат. Чому? То, що надлишкове нарахування при отриманні нами контрольних показників коригується в меншу сторону, деколи в більшу сторону, відповідно, але зазвичай в меншу сторону, і ми потихеньку наводимо порядок у нашій абонентському відділі. Недобросовісні споживачі води, за словами начальника водоканалу, абсолютно не реагували раніше на прохання сплатити борги. Так як наші контролери, так і люди працюють в денний час. Не завжди ми можемо попасти. Ми деколи в суботу просимо. Деякі недобросовісні споживачі води просто не відкривають, розумієте. Деякі просто не платять. Ми вибрали топ-16 самих боржників більших, які боргують більше 50 тисяч. Тобто по ним, по кожному ним є зроблена наша робота. В 11-му році судові накази, в 14-му році судові накази. У нас є такі домоволодіння, які ми обмежували, закривали кран, клали пломби, люди самі їх знімали, далі користуються. Є такі споживачі, які не хочуть встановлювати лічильник, а прописані там від 5 до 11 чоловік навіть такі є. А це колосальні кошти. З 2017 року в дію вступили нові закони – закон про комерційний облік і закон про житлово-комунальне господарство. Прописано в законі дії, які ми можемо вживати по механічному відключенню, тобто обмежувати, відрізати споживачів, боржників від систем водопостачання. До цього діяв закон про питну воду, який не давав нам змоги відрізати, але ще дозволяв нам обмежувати водовідведення, тобто каналізацію. Робилося це, але були прецеденти, що ми більше зробили шкоди з тим тампонуванням, так називаємо, чим користь. Сплатити борги тепер можна за договором реструктуризації. Є прецеденти, люди приходять, от в мене теж є списки, укладають договори, і ми вже маємо якусь співпрацю з тими боржниками. Тобто є, коли ми бачимо співпрацю, ми тоді нормально реагуємо. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, з 1 травня 2020 року вступає в силу закон України про житлово-комунальні послуги, в якому визначено механізм відключення боржників від системи водопостачання. Протягом місяця, якщо людина не вжила ніяких заходів, слідуюча дія, ми повідомляємо мешканця, управляючу компанію, може бути або в нашому випадку ІТВ-сервіс, або голову ОСББ, що в даний час, який ми призначимо, в даний час, в даний день буде відбуватися механічне відрізання боржників в їхньому будинку. І вони мають бути присутні. Нам має бути надано допуск, це звучить законом. Існує і інший аспект такої дії. Із 16,5 мільйонів, які нам на сьогодні боргує населення, це ті гроші, які би ми могли вложити в модернізацію водоканалу, замінити певні водопроводи, замінити якісь насосне обладнання. І ці кошти нам дуже потрібні. Тому що всі знають, що ми отримуємо дотацію від міської влади. Чи допоможе така практика спонукати людей сплачувати за користування житлово-комунальними послугами, покаже час. Адже саме фінансові негаразди і змушують підприємство майже на 36% підняти тарифи на воду у Мукачеві. На підвищення тарифу впливає ціна на електроенергію, яка зросла майже вдвічі. Підвищення рівня мінімальної зарплати, зростання вартості обладнання. Також підприємство відчуває брак кваліфікованих працівників, адже за останні роки через неконкурентну зарплату компанію полишили майже сотня фахівців. Коригування тарифів вплине і на рівень зарплати на підприємстві. Говорив про це Ігор Федорняк і під час звіту на черговій сесії міської ради. Свій звіт побудував на тих роботах, які на сьогоднішній день проводить водоканал, тобто ту поточну роботу, яку він повинен здійснювати кожен день за ті платежі, які він збирає від юридичних і фізичних осіб нашого міста, тобто наших містян. Іван Білащенець каже, звіти, які чують протягом останнього, не відрізняються. Коли ми розпочнемо якісну модернізацію наших водомереж щодо якісного водопостачання і якісного водовідведення. Були деякі питання задані депутатами щодо якісного водопостачання, то практично керівник цього підприємства практично не відповів. Щодо водовідведення, депутатом Іванчо було задано питання, чи відповідає водоканал, так як він отримує кошти за водовідведення, відповідає за якісну роботу зливних стоків, які сьогодні
проводяться в місті Мукачево. На жаль, теж було сказано, що вони частково ведуть контроль, не бере участь у тендерах, де можна заробляти кошти для того, щоб покращити свій фінансовий стан. Вони не участвують ні в ніяких розробках щодо модернізації водопостачання, не приймають ніякі міри щодо зниження втрат щодо водопостачання. Тобто, які були втрати на початок 2018 року до 70%, так вони лишилися на сьогоднішній день. Тобто, ми бачимо, що при нормі втрат від в межах 25-30% втрати вони не понижуються, а стало стоять біля 70%. Нагадаємо, у травні 2018 року тариф із 10 гривень підняли до 20. Тоді були сподівання, що у зв'язку із підвищенням тарифу буде покращено водопостачання та водовідведення. На жаль, цього не сталося. На жаль, ми продовжуємо отримувати неякісні послуги, тим паче, що сьогодні вже розробляється нова тарифна сітка, і керівник водоканалу наголосив, що і було презентовано на сайті міської ради щодо підвищення і в цьому році на 37%. Причин щодо підняття тарифу не було. Наразі ММКП «Мукачівводоканал» обіцяє боротися із боржниками. Суми боргів, які оприлюднюють по окремих помешканнях, вражають. Адже йдеться і про 12-15 тисяч. Та чи буде це ефективним методом? Чи вдасться покращити водопостачання у місті, а кошти використати раціонально, варто сподіватися. До слова, за міською програмою підприємство збиткове та постійно дотується із міського бюджету. Тобто утримується коштом платників податків Мукачева. У 2016 році сума дотацій склала більше 23 мільйонів гривень. У 2017-му 50 мільйонів 306 тисяч гривень, на 2018 рік 71 мільйон гривень. На програму фінансування ММКП «Мукачівводоканал» до 2020 року заплановано виділити 200 мільйонів, а тим часом втрати води водоканалу, як у дірявому відрі, складають понад 70%.